Нічого тобі не зважити. Дякую вам. Дякую, що послухали пісні. Дякую. Будьте здорові. Шановні друзі, ресторан Хінкальна, ресторан Алібаба. Чекають вас, щоб ви покуштували м'ясні блюда в ресторані Алібаба по-турецьки, зроблене м'ясо. Дуже смачна турецька кава з клянкою водички. Вам запропонують пан Хасан, пані Вікторія і пані Галина. Запрошую вас присісти, повечеряти. Я вам поспіваю трошечки своїх пісень. І буду вдячний за те, що ви їх познайомите. Зараз буде одна із моїх пісень, і я вам хочу, щоб ви її... Якщо є можливість, записуйте, бо ви нігде не знайдете. Зараз буде прем'єра моєї пісні. Ви знаєте, я написав не сьогодні і не вчора, а 4 роки тому назад я мав співати її на фестивалі міжнародної пісні бардовській на Морвокзалі, але в той час корупція захлеснула все і її не пропустили. І ви зрозумієте, чому, коли я вам її заспіваю. Але прийшов час, і зараз, я думаю, прийшов час її співати. Вона буде дуже актуальна. Дякую. Хто хоче, записувати, бо ви її не почуєте. Буде диск. Дякую. Ви спросите мене, где хотел бы я жить? Я отвечу, друзья, в Украине. Хочешь – едешь, а хочешь – иди. Ты со Львова на Херсонской пустыне. Хочешь – в Ужгород, хочешь – в Изюм. Доберись по пути автостопом. Здесь не нужен ни фраг, ни костюм. И не надо юрок колопом. Не надо нам точно ни Абаль. Мы здесь можем тоже поплакать, Европе от грусти и боли, в Одессе от куяльницкой соли. До встречи ты скажешь, Изюм, автостопом я еду в Одессу. Мне не нужен ни фраг, ни костюм. Я в кроссовках увидел Березе. Если спросят меня, где хотел бы я жить, я отвечу, конечно же, дома. Здесь ты сам себе пан, ты земли господин. Все родное и очень знакомо. Нас Европу толкают, зачем? Мы живем в самом центре Европы. Нам хватает таких же проблем. Здесь не спросят, откуда ты, кто ты. Мне не нужен в Афинах Акрополь. Восхищаться, чтоб ахать и охать. Мне нужен мой старенький Опель. Увидеть хочу Симферополь. Мне не надо Виталий Рома. Мне лучше в Украине дома. Не надо ни Праги, ни Рим. Верните украинский грим. Нас не надо учить, как нам правильно жить. Вы оставьте дурную заботу. Мы работать умеем, нам не надо Европу. Дайте денег и дайте работу. Если надо, мы хором споем. Ще не вмерла моя Україна. Заповіт пронесем над Дніпром. Ти найкраща, ти сама єдина. Не надо нам барси і вини. В наших жилах казацькі гени. В Україні построїм Європу. Ми зі свою.
время на все с голой попой. Если будем молчать, только ахать, будут нас потихонечку трахать. Скоро чипы ведут нам по шкуры, и мне люди нужны, только жмуры. Если спросят меня, как хотел бы я жить, я отвечу, хочу очень классно. Все для этого есть здесь любимые люди. Я хочу пожелать всем вам счастья. Мы завидуем сами себе, дал нам Бог в Украине родиться. Мы украинский сильный народ, от души можем этим гордиться. Мне не надо Виталий, Рома, Одессу люблю, здесь я дома. Хочу в Симферополь и Крым, исчезу на карте, как дым. Не надо нам Прага, не Аполь, не надо нам Охоть и Ахоть, не надо нам Вена и Рим. Верните украинский Крым, нам нужен лишь виш, без сомнения. Напишем мы стихотворение, мелодию пишем стихи. Вернем все права и ключи. Не будем мы все больше плакать, все будем смеяться и ахать. Положим конец беспределу, за правду, свободу и веру. Ви вже зрозуміли, да, чому цю пісню не пропустили 4 роки тому назад, а я зараз думаю, вона дуже актуальна, і я горжуся, що я живу в Україні, я пишаюся з армією ЗСУ, пишаюся своєю країною, і слава нашій нації, слава Україні! Героям слава! Дякую!